У Чернігові відкрили фотовиставку, присвячену Павлопіль-Широкінській наступальній операції. Світлини з 5 бійцями Чернігівщини, які воювали за Широкіна, розмістили у художньому музеї імені Галагана. На цих фотографіях зображений Артем з позивним «Малой». Це той самий хлопець, що пішов воювати в 16, і під час цих подій йому десь 2 місяці, як виконалось, 17 років. Навіть за допомогою РПГ і ПТУРів підбивались танки, підбивались БТРи. Павлопіль-Широкінська операція проходила з 10 по 15 лютого 2015 року. Тоді звільнили 5 населених пунктів, а лінія фронту була відведена до Маріуполя. Люди могли побачити своїми очима, що відбувалося в ті дні, безпосередньо під час Широкінської операції. Як солдати, будучи молодими хлопцями, там в 16, 17, 18, 19 років, який був в них побут, як вони збиралися туди і безпосередньо, як вони воювали. Тобто тут ви можете побачити все. Від того, як вони відпочивали, як вони готувалися до бою і яка в них була техніка. На фотовиставці представили фотографії репортерів і власні світлини бійців. Чернігівці реально зробили великий вклад серед тих близько 100 людей, які брали це Широкіна, звільняли. І це справа дівчинок, тому що я не знаю кращої операції по звільненню українських територій, ніж Широкіна. Це була дуже складна операція, в результаті якої 10 чоловік загинуло під час відбиття села і ще потім 4 під час утримання цього села. Широкіна показала, що втрати бойовиків можуть бути в рази більшими, що ми можемо звільняти території, забирати своє і навіть от без техніки. Фотовиставка у художньому музеї триватиме до 16 березня.